З нагоди завершення навчального року у Тернопільському центрі професійно-технічної освіти відбулися урочистості. Відзначили кращих викладачів та учнів. Крім того, у навчальному закладі відкрили новий спортивний майданчик. Урочистості розпочалися з вшанування героїв Небесної Сотні. На подвір'ї Тернопільського центру професійно-технічної освіти встановили стелу загиблим українським героям. Всі дійства, які у нас відбуваються, починаються з молебену. З молебену за упокій Героїв Небесної Сотні, за упокій Героїв України. Після цього покладання квітів ми це започаткували, коли відкрили капличку і поставили стелу. А після цього, ми, щоб не виглядало, що це свято не відбувається тільки з молебену, ми спорудили спортивний майданчик. Ми щороку щось робимо. Ми в цьому році вклали всю бруківку своїми силами. Це учні наші третього курсу, будівельники, виготовляють бруківку. Новий спортивний майданчик спорудили учні Тернопільського центру професійно-технічної освіти. Влітку там зможуть займатися всі охочі. У нас є спортивна зала, але цього недостатньо. Є дуже багато дітей. І діти не поміщаються згідно розкладу назвати в спортивну залу, особливо це літній період. Але тут дуже багато є комунікацій. То нам прийшлося першим спорудити цей спортивний майданчик, треба було обезпечити всі комунікації, які би ближчих два десятки років нікого не турбували. Тобто це йде кабель силовий, тут йде холодна вода до нас. Ми її замінили металеву трубу на пластикову трубу. Тут де пожежний гідрант, ми також упорядкували, він тут є. І м'яке покриття зробили. Це земля, пісок і тирса мебельна. Завершилися урочистості колегією Департаменту освіти та науки облдержадміністрації, на якій відзначили кращих викладачів та учнів, а також підсумували зовнішнє незалежне оцінювання. Випускники старшої школи загальноосвітніх навчальних закладів 24 квітня 2015 року проходили державну підсумкову атестацію за курс повної загальної середньої освіти з української мови, яка відбулася у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Результати тестування з української мови і літератури, зокрема, брався базовий рівень лише українська мова, зараховувалися як результати атестації за курс повної загальної середньої освіти для всіх випускників старшої школи загальноосвітніх навчальних закладів 2015 року. Цьогоріч у зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови та літератури брали участь усі випускники загальноосвітніх закладів, оскільки тестування поєднали з державною підсумковою атестацією.